Тут форма пацанів. Бачите? А, ну, а тут чеки є, так? Чеки. А на що чеки там? Талон. Печатки русські, хлопки з благодійної організації. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області спільно зі слідчими територіального управління ДБР викрили керівництво районного ТЦК у зловживанні службовим становищем. Фігурант протягом тривалого часу використовував військовослужбовців, що знаходилися в його підпорядкуванні, для будівництва особистого приватного будинку. У ході слідства також стало відомо, що земельну ділянку під будівництво він придбав вже під час дії правового режиму воєнного стану, після чого, в тому числі силами військовослужбовців, побудував на ній приватну садибу. Усвідомлюючи можливі наслідки своїх дій, фігурант оформив нерухоме майно на близького родича. 1 серпня правоохоронці провели обшуки за місцями проживання, роботи, а також місце знаходження новобудови. На будмайданчику поліцейські виявили військовослужбовців, які у службовий час зводили будинок для свого начальника. Під час обшуків вилучено службову документацію, дорогоцінні метали, грошові кошти, а також заборонено українським законодавством символіку – георгіївські стрічки, прапор країни-агресора і особисті документи фігуранта, видані на території РФ. За результатами оцінки сукупності усіх доказів посадовцю військкомату повідомлено підозру за частиною 5 статті 426.1 перевищення військової службової особою влади чи службових повноважень Кримінального кодексу України. Фігуранту може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Закарпатська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.